Заради розвитку та комфортного майбутнього. Сьогодні голови ОСББ висловили підтримку партії «Блок» Вадима Бойченка. Містяни наголосили, завдяки меру та його команді місто оновлюється, змінюється, стає європейським та сучасним. І вважають, так повинно бути і надалі. В двері виборів нам приходиться задумуватися, що буде далі, що буде з цими програмами, зберігається ли вектор розвитку. В даний момент вважаю, що якщо Вадиму Сергійовичу зараз потрібна наша підтримка председателя ОСМД, якщо він бачить когось із председателя ОСМД в своїй команді, то ми повинні підтримати цього людину, як підтримуємо і Вадима Бойченка, і політичну партію «Блок» Вадима Бойченка. Наші ОСМД дійсно іскренно підтримують те движення, той вектор, який на сьогоднішній день заданий.